Не повірили в міф про агресивних бандерівців, залишили двоповерховий будинок біля моря в Криму і приїхали на Закарпаття Олександр та його сестра Олена разом із чоловіком і двома синами. Хоча офіційно вони мають російське громадянство, уже 5 років живуть в Україні і вважають себе справжніми патріотами. Кажуть, про українських мешканців півострова окупанти взялися економічно витісняти з Криму. Наприклад, от у мене тільки дитина народився, другий, приїжджає Сіфенерго, отрубає нам світ. Вот, я вже поїхала ругатися к ним конкретно. Вот, офіційно у них була політика, ну, розумієте, у вас вот, ну, долг 200 гривень, ви не заплатили за цей місяць. Вот, хотя пытались нам там сумму 3000 за включение обратное поставить и так далее. Я там не могла получить детский садик, несмотря на то, что есть закон о дошкольном образовании. То есть, ну, как бы официальные разговоры с родителями, ну, понимаете, у нас нет мест, а неофициальные, ну, платите 4000 в месяц. Олександр запевняє, через його проукраїнськість не раз стикався на півострові з неприхованою агресією. 13 березня я вернулся за Львова, не туда. Вот, у меня был так вот украинский флаг. Маленький такой. Только я вышел, значит, из поезда, мне сразу положили мордой на землю, казаки подбежали. Вот, вы бандеровец, террорист, правый сектор. По приїзді на Закарпаття біженці знайшли роботу, влаштували дитину до садочка, підготували документи для соціальних виплат на немовля і знайшли собі житло в оренду. Кажуть, закарпатці завжди йшли їм на зустріч, зважаючи на ситуацію в країні. Хазяїн дуже замечательний чоловік, так підійшов, допустим, здесь пустили нас з собакою, з дітьми. Вот здесь, в общем-то, у него жила большая овчарка. Он, в общем-то, как у нас маленькая собачка, перевел эту овчарку. То есть вот такие мелочи, когда идут навстречу, это, конечно, очень приятно. На відміну від Олени та Олександра, які вирішили залишитися на Закарпатті назавжди, інший кримчанин, також на ім'я Олександр, ще не визначився з постійним місцем проживання. Він працює вуличним музикантом і запевняє, що заробляє в Ужгороді не гірше, ніж у рідній Ялті. В одному впевнений, у найближчі роки назад до Криму не повернеться, адже не хоче отримувати російське громадянство. Я відмовився ще тому, що багато друзів маю за кордоном. А якщо я прийму громадянство Росії, я не зможу поїхати за кордон, бо там не видають загранпаспорта в Криму. Усі, хто живе в Криму, не мають загранпаспорта російського і не зможуть в ближчий час його отримати. Вони не можуть це давати, бо Крим – це непризнана територія. За весь час окупації Криму на Закарпаття переїхали 200 мешканців півострова, 150 цивільних і півсотні військових, повідомляє регіональний штаб з питань переселення кримчан. Їм допомагають влаштуватися на роботу та знайти житло. В основному люди прагнуть оселитися в Ужгород, Ужгородський район, Мукачево, Хуст, Берегово. Прив'язується десь до інфраструктур, до можливості працевлаштування. Останнім часом до штабу почали активно звертатися мешканці Луганщини та Донеччини, де тривають бойові дії. За 2 дні в обласну адміністрацію прийшли понад 20 людей зі Східної України. Однак посадовці не можуть надати їм належної допомоги, оскільки державна програма поки що діє тільки для біженців з Криму.